Вересень – сезон винограду. Ці ягоди не лише поживні та смачні, а ще й багаті на цілий спектр різноманітних вітамінів. Тож, скільки коштують ягоди на столичному ринку, дізнаємося прямо зараз. З кісточками чи без, білий, чорний чи червоний. Нині у продажі безліч різних видів винограду. У нас є такий сортовий виноград Преображення, сорт називається. Також такий мускатний – це Ландиш, мускатний Лівія, Байконур і також кишмиші – це ті, що йдуть без кісточок. Преимущественно у нас є медовий пальчик, одеський сувенір, оригінал. Ну и, соответственно, сейчас этих сортов названий очень-очень много. Відтак, кожен зможе обрати собі той, який смакуватиме найбільше. А головне, усі вони вирощені на українських землях. Приміром, пан Анатолій розповідає, везе соковиті грони зі своїх виноградників з Болграду, що на Одещині. Ми займаємося вже більше. Больше 40 лет занимаемся выращиванием винограда. Это нам очень предоставляет удовольствие от посадки до формировки и далее до самого созревания. Аби обрати якісний продукт, він радить звертати увагу на наступне. Во-первых, щоб була красива гроздь, це перше, тому що вона украшає, є украшенням стола. Потім обов'язково вкусові качества. Если есть какой-то привкус аромата, если привкус есть такой, вот некоторые просят, дайте нам без косточки, дайте нам без косточки, дитю нельзя. А у нас в основном 90% с косточкой, потому что косточка, мы объясняем людям, играет положительную роль в организме человека. Відтак, кісточки являють собою справжнє природне джерело вітамінів і незамінних для людського організму сполук. А за регулярного вживання в їжу винограду з кісточками, організм людини буде захищений від стресів. Знаю, що дуже корисний для серця, хоча б гроночку. 2-3 дні потрібно з'їдати обов'язково. Тож, у скільки обійдеться кілограм винограду нині? Мускатні та Преображення буде коштувати 150 гривень за кілограм, весь решту кишмиш буде 120 гривень за кілограм. На гурт ціна нижча. Ціна є 60 гривень, 65, 70. Ну і якщо є такі сорта, ну, більш оригінальні, там вже і до 80 може дійти. Ну, ми стараємося ціни уступити, особливо, если подходит, допустим, пожилая женщина или там семья уже в возрасте с детьми. А почему бы и нет, почему бы не уступить? Это рынок. Купувати на гурт доволі раціонально, адже саме час заготовлювати виноград на зиму. Продавчиня Тетяна ділиться своїми секретами. Всю зелену ниточку зв'язали і підв'язали її в погріб. І все, і буде вам до самий-самий-самий на такий виноград. Ну, варимо компоти з винограду теж. Беремо собі... Кидаємо компот, наварюємо собі діткам, ну, що віточку взяли, кипяточок опустили. Ось взяли кипяточок на дрожчачок і минутку постояли, витягнули ту віточку і кинули, і сіропчиком заляли. І соку робити на соковижималки, оце така, що швидко робиться. Така в нас є, що ми кидаємо виноград, ці бубочки вириваємо, скажемо, виноградика, бубочку помили гарненько, кинули туди, і воно вижалося, і все. Поціновувачі сухофруктів можуть засушити виноград. Робити родзинки в домашніх умовах можна у спеціальній сушарці або в духовці. Процес приготування може зайняти від 30 до 48 годин. Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф ТІВІ.